вночі 4 травня Росія нанесла вчергові ракетні удари по українських містах. Виключенням не стала Кіровоградщина. По області тривога тривала близько 3 годин. За словами начальника Кіровоградської ОВА, обійшлося без жертв і руйнувань. Усього за цю повітряну атаку росіяни застосували 5 іранських шахедів і 6 ракет. Ми чули вибухи, працювали ПВО, дякувати Богу, мирні об'єкти Кіровоградщини, мирна інфраструктура не постраждала ні в містах, ні в селах.